Як запорізькі дитячі садки готуються до роботи в умовах карантину, журналістам розказали у дошкільному закладі номер 217. Всього тут 11 груп, які відвідує майже 200 дітей. Завідуюча садочком каже, всі приміщення продезінфікували, тож вже готові прийняти своїх вихованців. Діти будуть виходити в дитячий заклад за бажанням батьків. Проведено опрос батьків. І всі батьки, які бажають привезти дітей в дитячий заклад, будуть прийняті. Втім, на час карантину у садку діятиме низка протиепідемічних правил. Виконувати їх рекомендував головний санітарний лікар України. Прибрано були килими по групах, прибрані іграшки. Ми створили такі умови у кожній групі, щоб діти мали при прийнятті їжі під час денного сну мали відстань 1,5 метри. Підготовано згідно рекомендацій паперові рушники, тому що прибрані полотняні. Зранку дітей зустрічатимуть поза межами будівлі садочку. На вході проводитимуть температурний скринінг. Безпосередньо у приміщення батьки, які повинні бути у захисних масках, зайти не зможуть. Ми на вході зміряємо температуру дитину і батьків, фіксуємо в журнал. Якщо все в нормі, ми проводимо дитину, батьки проводять дитину до жовтої лінії павільйону. Там приймає воспитатель, і батьки виходять з території саду. Якщо температура перевищує 37,2 градуси або є ознаки хвороби, дитину до закладу не прийматимуть. Якщо ж самопочуття малечі погіршиться безпосередньо у садочку, її направлять до ізолятора. Я нагадую, що карантин ніхто ще не відмінив. Це послаблення карантинних заходів. Тому, якщо є можливість, щоб діти знаходились вдома, звичайно, для дітей буде краще знаходитись вдома. Але, розуміючи всі фінансові обставини, враховуючи наші можливості, ми зосередили всі зусилля і, ще раз повторюю, 25 травня ми будемо готові прийняти дітей до дошкільних закладів. Навчальні заняття проводити не будуть. Натомість більшість часу дітлахи проводитимуть на вулиці, гратимуть у рухливі та спортивні ігри. Вихователі мають слідкувати, аби не утворювались скупчення ані на вулиці, ані в приміщенні. Ми продумали маршрути так, щоб потоки дітей ні першого, ні другого поверху між собою не будуть пересікатися. Другий поверх у нас 4 входи у дитячий заклад. Ми їх розподіл провели, яка група в який вхід буде заходити і йти на другий поверх. А перші на першому поверсі всі групи мають свій вихід. 6 груп у нас таких. Так звані карантинні правила стосуватимуться і працівників дошкільних закладів. Перед початком роботи їм також вимірюватимуть температуру, а працювати вони зможуть лише у засобах індивідуального захисту. Кожні 2 години у групах повинні проводити дезінфекцію та вологе прибирання. Анастасія Остапенко, Олександр Гоц, ТВ5.